Убивця, що задушив жінку на митниці, проведе решту життя за ґратами. Таке рішення Феміди. Це не перша судимість для засудженого. Напередодні вироку чоловік мало не став самогубцем. Нагадаю, наприкінці травня на пляжі знайшли тіло жінки. Вночі та поверталася додому. За офіційною версією слідства, чоловік хотів пограбувати жертву. Аби та не кричала, її задушив. Поживою зловмисника стали коштовності і мобільний телефон. Додам, рідні загиблої у ексклюзивному коментарі телеканалу «Віка» розказали, якого покарання ожидают для убивцы. Я надеюсь, что все-таки милиция добьется правды, потому что самое высшее наказание для этого человека – это будет смертная казнь. Он не имел никакого права забирать жизнь нашей матери, лишать нас ее.